Привіт, вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Їду я собі і бачу такий кущ. І відразу в мене виникли думки щодо цього куща, тому що, як ви бачите, це є бузина, яку минулого року ми приймали. І зараз до мене вже поступало десь 2 чи 3 дзвінки стосовно цієї бузини. Чи будемо ми приймати знову цю бузину? Що я можу сказати? Ймовірно, що ми її приймати не будемо. По такій самій схемі, як минулого року. Чому? Тому що ми здавали її прямо на завод, в Марганець, а в Марганці зараз йдуть бойові дії, там обстріли читаємо, тому ми туди не будемо возити. А десь везти далеко, це далеко і може бути економічно невигідно. Тому отак. Але бузину, я дізнавався, будуть приймати люди і далі ось цю чорну бузину. І люди готові її рвати. Хочу дати таку одну невеличку пораду на основі досвіду минулого року, що робити людям, які планують рвати цю бузину. Ось це хороший кущ бузини, це така, як підходить. Тому що є ще не кущ, ну от як він всередині виглядає, отакий кущ великий, а є ще така рослина, десь вона приблизно росте ріст як людина. Оцей великий, от він набагато два рази вищий за мене. А є ще як людина росте, воно теж такі схожі має ягоди, але воно не підходить, воно є отруйне. А ця підходить для того, щоб її використовувати там, в харчовій промисловості, в косметичній та, можливо, ще в якихось інших. А для ліків їх також, її також, знаю, використовують за кордоном. І от, що робити? Нариваєте ви вдома десь далеко в якомусь селі, пунктів прийому буде, ймовірно, менше по селах, так як було, ну як було минулого року? Минулого року було так, що, ну я розказував, хто не дивився моє відео, обов'язково подивіться відео, як ми минулого року приймали бузину, і ви вникнете більше в цю схему. Не треба її недооцінювати, ви зможете заробити гроші, якщо прикладете кожного дня там якусь годинку-дві для того, щоб рвати цю бузину. Але якщо буде пунктів прийому менше, тому що в зв'язку з війною, то я би радив кооперуватися, всі в селі, хто рве бузину, змовлятися там і знайти тих, хто дійсно її приймає, і казати, що от в нас в селі в одному місці буде там, наприклад, там 500, 300, 800, ну скільки буде, стільки буде. Приїдьте до нас, заберіть. Обумовлюєте ціну і до вас приїжджають, забирають. Тому що, ну, раніше все це робила одна людина і мала з цього зиск, заробляла на цьому гроші. А зараз просто треба кооперуватися, хто скільки нарвав, підрахували, позвонили, щоб до вас приїхали. Тому що везти її, не в кожного є свій транспорт, і це може бути вам також невигідно, навіть якщо у вас є свій транспорт, зважаючи на те, наскільки виросла ціна на пальне. Минулого року було там, скажімо, по 29-30, а зараз, ну, на 20 гривень, грубо кажучи, виросла ціна на пальне на одній літрі. Тому шукайте такі кущі, кооперуйтеся і будете мати додатковий дохід. Якщо це відео вам було цікавим або ж навіть корисним, то обов'язково поставте вподобанку. Підписуйтесь на канал, будемо на зв'язку.